За довгу та насичену історію в народі накопилася та зберіглася нечисленна кількість прикмет для кожної пори року. Здавна вважалося, що в листопаді зима з осінню бореться. Зранку може дощ дощити, а на вечір кучугурами сніг лежати. 9 листопада у Димитріїв день починають загадувати погоду на наступний рік. Якщо в цей день буде сонячно та сухо, то Великдень видасться теплим та ясним. 22 листопада – Матрьонін день. Іній в цей день обіцяє швидке похолодання, а туман – теплу погоду. Яка погода 30 листопада, таку очікуйте і зиму. Звертаючи увагу на небесні світила, ви зможете спрогнозувати погоду на найближчі дні. Якщо захід сонця чистий, буде хороша погода. В хмарах очікуйте снігопада. Сильний мороз віщують стовпи проміней світла від сонця, що сходить. Сніг, який випадає на новий місяць, швидко розтане. Коло, яке утворилося навкруги місяця, обіцяє сильний мороз. В день зверніть увагу і на небо. Яскраво голубе, воно віщує тепло. Світле – мороз. Темне – завірюху. Якщо маєте вдома домашніх улюбленців, зверніть увагу на їх поведінку. Ваша кицька змотується клубочком та ховає мордочку – готуйтеся до холодів. Якщо ж сідає на підвіконня та дивиться у вікно – до тепла. Синоптики прогнозують, що цей листопад буде на 2-3 градуси холоднішим, ніж зазвичай. Опадів випаде у межах норми. На початок місяця обіцяють перемінну вітряну погоду. Середина місяця пройде з сильними морозами, а закінчиться потеплінням та мокрим снігом. Ці прогнози ви можете порівняти із своїми спостереженнями, а також із прогнозами наших телеведучих у програмі «Погода». Анна Скоробогатова, Юрій Росухай. Новини телекомпанія «Луч».